У Тернополі попрощалися з 26-річним Артуром Артемом Харєвим. Він загинув 20 січня на Луганщині. Артур Артем був футболістом, капітаном команди «Смиківці», каже його приятель і вболівальник футбольної команди Юрій Ліський. Приблизно 5 років він грав за нашу смиківецьку команду. Він міг в такий необхідний момент згуртувати команду. Здавалося часом, що вже програшний варіант, але він з нього робив безпрограшний. Тобто він міг згуртувати буквально за хвилину часу, і це його було, така була ізюмінка. І тому хлопці завжди його поважали, любили, підтримували. У Домі печалі священнослужителі відправили панахиду, далі траурна колона попрямувала до Алеї Слави Миколинецького кладовища. Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, стрільцю, помічнику гранатометника десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти військової частини А0281, солдату Харєву Артуру Артему Юрійовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, бойові побратими та члени футбольної команди Артура Артема. Святослав Будковський дружив із ним з дитинства, розповідає Артур. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов в тероборону. В грудні потрапив на передову. На початку грудня з ним прощалися. І він казав, на мене найближчих 3 роки не розраховуй на футбол, бо я підписав контракт, вернусь, будемо грати. В нього не закрадалося ніяких думок, що він може не повернутися. Він йшов захищати Україну і він йшов, конкретно просився, добивався того, щоб його брали в штурмову групу. У мене всі спогади з ним теплі, тому що він був дуже позитивною людиною. Я кажу, я завжди міг на нього покластися, коли не подзвонив, що-небудь попросити. Я знав, що він навіть свої справи залишить і прийде мені на допомогу. Я навіть, чесно скажу вам, тако сидів і задумався, щось якісь погане згадати, чи в нас якісь сварки, чи що. Я не мав просто що згадати, не було нічого. У загиблого залишилися батьки та молодший брат. Дуже був скритий, ми не знали взагалі, так, чим він займається, куди. Це все він заслуговує мовчки, добивається всього мовчки. Він у нас був дуже сильний, мужній і він настоящий герой. З першого дня війни він служив. Я казала, Артурчик, може ще почекаєш, може ще. Він казав мені, мама не починає, так вирішив. А його рішення ніхто ніколи не змінював, він у нас був лідер. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.